Наркодилер у погонах. У Запоріжжі прокуратура та СБУ затримали старшого оперуповноваженого відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків при Дніпровської залізниці. Тривалий час він сам приторговував психотропною речовиною. Міліціонера взяли на гарячому у самому центрі міста. Здаватися просто так оперативник не хотів, довелося застосувати фізичну силу та одягнути наручники. В кишенях у затриманого виявили пакети з білою речовиною, а також мічені купюри, які той отримав за реалізоване зілля. Тепер йому загрожує до 10 років тюрми.